Нещодавно у Бродах відбулось таке мало кому відоме свято, як День обіймів. Існує лише один спосіб відзначити це свято – обійняти усіх, кого забажаєте, навіть незнайомих людей. Сьогодні вже складно визначити, хто придумав раз на рік обійматися із першим зустрічним. Вважається, що свято прийшло до нас із Заходу, ініціатором якого стали американські студенти. Саме в цей день вони обмінювались душевним теплом, щоб проявити більше позитивних емоцій у суспільстві. А як і кому дарували свої щирі, зігріваючи обійми студенти Бродівського педагогічного коледжу, бачив Роман Ільчанінов. 4 грудня в Україні традиційно відзначається День обіймів. Але студенти Бродівського педагогічного коледжу та громадська організація «Наше місто» вирішили це свято відзначити по-особливому та організували благодійну ярмарку на Бродівському ринку. 5 грудневого дня у Бродах відбувся благодійний День обіймів, до організації якого долучилися активісти молодіжної громадської організації «Наше місто» спільно зі студентами Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, зокрема групою П-21. Ми придумали таку акцію ще в жовтні місяці і вирішили, що треба в Бродах зробити акцію благодійного нового формату, тобто з новими культурними віяннями, для того, щоб наші мешканці побачили, що в наше місто приходять якісь нові такі благодійні мотиви, які супроводжуються не лише, скажімо, банальним збором коштів, так, а й супроводжуються якимось таким розважальним мотивом і не лише. От. Тому у нас сьогодні працюють студентки-волонтерки з Бродівського педколеджу, які активно долучаються до даної акції. Реакція людей на дану акцію є неоднозначною. Хтось її розуміє, долучається, а хтось навпаки відвертається. Ну так завжди було, є і буде, але як би там не було, акція проходить і все-таки досить успішно, так. Студенти зробили теж свій непосильний внесок, і члени активістів організації, вони, як правило, займалися тим, що на їхній відповідальності була випічка. Так, ми пригощаємо людей чаєм гарячим, випічкою, ми їм, звичайно, пропонуємо хороший та позитивний настрій, даруємо заряд енергетики на весь день. Ця незвична для нашого міста весела акція вперше проводилась у Бродах. Тут кожен мав змогу долучитись до неї і подарувати усім охочим свої теплі обійми, викликаючи в людей усмішку та позитивні емоції. Насамперед ми хочемо зробити дітям приємно, дітям сиротам приємно, добре. Саме ця акція проведена для того, щоб діти-сироти також раділи, так як інші діти. Ми хочемо заохочити всіх людей. Зараз, сьогодні, наприклад, день обіймів. Ми обнімаємо всіх людей і заохочуємо того, щоб вони приєдналися до нашої акції, щоб вони допомогли нам зібрати кошти дітям на подарунок. Скажу, вирішили організувати цю акцію в зв'язку з тим, що в нашому сучасному світі дуже мало добра робимо один одному. І оскільки діти-сироти отримують його зовсім мало, ми вирішили таким чином показати свою любов і допомогу їм. І спекли таке печиво самі вдома своїми силами. І пропонуємо всім перехожим для того, щоб купити подарунки для дітей-сироти. Атмосфера досить непогана, дуже багато людей позитивно відкликається на цю акцію. Є такі, які, звичайно, ігнорують, але все-таки більшість нас підтримала, ми дуже за це вдячні. І думаю, що ми зберемо достатньо коштів для того, аби допомогти якось внести цю радість також на День Святого Миколая дітям-сиротам. В результаті акції було зібрано 3940 гривень, а також дитячий одяг, іграшки, канцтовари. Організатори акції надзвичайно задоволені її проведенням.
Самі ж бродівчани зробили свій доброчинний внесок у благородну справу, адже виручені кошти і речі пішли дітям-сиротам та дітям, котрі опинились в складних життєвих умовах, яких у нашому районі налічується 76. Якщо чесно, ми не розраховували на те, що дана акція буде мати такий фурор, резонанс, тому що надзвичайно швидко випічка розпродується і не лише. Це наша така перша спільна акція, але не остання. Тому що акція проходить дуже гарно, дуже яскраво, дуже емоційно. Всім подобається, але найголовніше є те, що мета даної акції полягає в тому, щоб зібрати кошти на подарунки дітям-сиротам. От справа дуже добра, блага. І мені приємно, що в нашому місті є молодь, яка дійсно долучається до таких добрих справ, тому що в нашому суспільстві є дуже багато негативних речей, багато негативу, а це таки свого роду промінщик добра і світла в нашому місті. Організатори щиро вдячні усім, хто сприяв проведенню цієї благодійної акції, та усім, хто подарував частинку своєї доброти тим, хто заслуговує цього найбільше – дітям-сиротам. Хочемо дуже щиро подякуватися людям, які долучилися до нашої акції, так, подякувати всім нашим жертводавцям, подякувати всім жіночкам, які долучилися до солодкої випічки. Всім дуже велике спасибі. Ми надіємося про те, що діти-сироти, які отримують приємні подарунки та сюрпризи від даної акції, будуть дуже і дуже задоволені. Багато небайдужих людей, які долучились до акції, висловили побажання в майбутньому частіше проводити подібні заходи. Адже чужої біди не буває, і кожна дитина хоче отримати радісні моменти у День Святого Миколая.